Традиційно у цій порі підбиваємо підсумки доби. В студії працює Світлана Комлєва. Вечір добрий. Далі коротко про головні теми випуску. Дочекались відновлення автошляху. Дорогий хліб, ціни вгору. Доля басейну залишилась без оздоровлення. Проводять водогін, покращення якості. Гуманітарний вантаж, допомога з-за кордону. У МВС заявили про зупинку другого етапу кібератаки. Співробітники прокуратури, кіберполіції та СБУ провели обшуки в компанії «Інтелект Сервіс» та вилучили сервери. За словами гендиректора, робота компанії заблокована. В ході обшуку вилучено близько 100 серверів та навіть комунікаційне обладнання для телефонного зв'язку. Цим сервісом користуються близько 500 000 клієнтів по всій країні, а це близько 1 000 000 комп'ютерів. Під Ужгородом горіло авто. Місцевому адвокату невідомі підпалили автомобіль просто у дворі приватного будинку. Подробиці інциденту розкаже мій колега у наступному сюжеті. Автомобіль ужгородського адвоката Романа Котлярова в ніч з неділі на понеділок знаходилося на подвір'ї. Близько 4-ї години подзвонили у двері. Це була сусідка, яка проїжджала повз будинок і побачила полум'я. Коли 4-ї години їхала сусідка, побачила, як починає тільки палати машина. Зупинилася, і в цей момент людина почала тікати з-під горіха на велосипеді, від'їхала саме в цей момент. Ну, я десь на 12-15 секунді спочатку вискочив, завдяки тому, що вона почала дзвонити в двері. Вже з вогнегасником вона була, я був з вогнегасником, потім ще один сусід долучився з вогнегасником. Саме завдяки жінці автомобіль вдалося врятувати. Щоправда, задня його частина потребує капітального ремонту. Однак це неважливо, каже потерпілий. Адже якби полум'я перекинулись до моторного відділення, під загрозою опинився будинок, у якому на той момент перебувала сім'я адвоката. Ми десь за 2 хвилини завдяки порошковим вогнегасникам, це я вже роблю рекламу, змогли трошки мобілізувати ситуацію, тому що інакше би вогонь перекинувся на будинок, звичайно, і наслідки було б набагато гірші. Після того, як загорання вдалося ліквідувати, потерпілий викликав пожежників та правоохоронців. Вони вилучили речові докази, які зловмисник, наляканий сусідкою, залишив на місці злочину. Зараз взагалі перевіряється, чи це був підпал, тобто це має бути експертиза. І, власне, вона вже буде вирішувати, чи будуть шукати винуватця цього, чи, можливо, там було саме загорання. За даним фактом, розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, який передбачає умисне пошкодження майна шляхом підпалу або вибуху. У випадку доведення вини там підозрюваного, йому загрожує ув'язнення від 3 до 15 років. Підпал автомобіля потерпілий пов'язує із своєю професійною діяльністю. Каже, наразі виступає в суді на боці автовласників, чиї машини були підпалені. У свою чергу на правоохоронні органи не надто сподівається. Намагається власними силами знайти зловмисника. Це, на його думку, не надто й важко, адже о 4-й годині велосипедистів у місті небагато, а камер спостереження на перехрестях, АЗС та інших закладах достатньо, аби знайти палія. Залишились без оздоровлення. У Мукачеві басейн, який тривалий час працював на базі ДЮСШ, закрили. Жителі міста обурені, адже тут були досить демократичні ціни, тож люди різних статків могли собі дозволити поплавати у лікувальній воді. Тему продовжить Євгеній Пасічник. Старий, добре відомий практично кожному мукачівцю басейн ДЮСШ. Ще того року в аналогічний період тут було чимало людей. Близько 70% з яких це були пенсіонери, адже тут були доволі демократичні ціни. Зараз, як бачимо, басейн не працює. Раніше в басейні на території ДЮСШ мали змогу оздоровлюватися люди, які перенесли інфаркт з проблемами опорно-рухового апарату, шкірними захворюваннями. Від малого до великого щодня тут було чимало відпочивальників. Не працює з тих міркувань, що, я так думаю, що відсутнє фінансування. Якщо брати і аналізувати бюджет цього року, а саме по дитячій спортивній школі, то можна сказати одне, при бюджеті освіти 320 мільйонів, ДЮСШ отримало 3 мільйона 223 тисячі. Це мізер, а якщо брати в цифрах, це 0,1%, який повинен забезпечувати всю видаткову частину цього об'єкту.
Велика частина з цієї суми йшла на заробітну плату працівникам. Крім цього, на оплату електроенергії та профілактичні роботи, каже Іван Білащинець. За його словами, ремонт в басейні протягом останніх років не робили. І все це не випадково. Це все наводить на думку, що це є спеціально зроблено для того, щоб десь мешканці забули за цей об'єкт. Він просто буде приватизований тим чи іншим олігархом, або місцевим, або не місцевим. І ми просто забудемо і будемо платити не ті 15-20 гривень, а будемо платити по всі 100. Так думають і люди, які раніше відпочивали та оздоровлювалися з родинами в цьому басейні. Кажуть, дуже прикро, що сьогодні їх позбавили такої можливості. Там нема ніяких таких недоліків, щоб цей басейн не працював. Він мусить працювати. І люди, якщо ми попросимо оргкомітет міста Мукачева, обов'язково зберуть людей, які зроблять цей ремонт. Це йде зараз розвал для того, щоб удешевити і продати цей об'єкт. На сьогоднішній день, як бачимо, культура вбивається в місті, спорт вбивається в місті. Що буде з нашого міста, я не знаю. До мукачівських цілющих вод приїздили люди не тільки із Закарпаття, також з багатьох куточків України. Вони не вірять в те, що коштів у бюджеті міста немає. Я не вірю, що це якийсь невероятний бюджет, щоб зробити там хоча б елементарний ремонт. Люди навіть довольствувалися тим, що було. Було нормально. Да, може бути, це був якийсь ще варіант Совєтського Союзу, але їх устраювало. Потому что это действительно их здоровье, у них нет никаких возможностей. Ходили каждый год, я думала, ну вот что-то изменится. Мы приходили, снова это все расстилали. Ну какая разница, все равно вода лечит. Люди кажуть, якщо раніше платили 10-15 гривень за відпочинок у басейні протягом цілого дня, то тепер доводиться віддавати чималу частину пенсії в подібних місцях області. Бо зміцнювати власне здоров'я потрібно. Запустити воду – це що, велика проблема? Це просто сором якийсь для керівників нашого міста. У Берегові один раз я собі дозволила таку розкіш – 350 гривень, ну а доїхати. Получається, що ну півпенсії треба потратити, щоб один раз насолодитися водою. Чи почують обурених громадян мукачівські чиновники, покаже час. Та люди дуже сподіваються, що роботу басейну відновлять. Адже це чи не єдине місце в Мукачеві, де оздоровлення справді доступне. Боротьба за власність. У Закарпатській обласній раді профспілок відбулася прес-конференція голови облпрофради Володимира Фленька. Він звинувачує суд ледь не у рейдерському захопленні будівлі профспілок у центрі Ужгорода. Тему продовжать мої колеги з обласного центру. З 2007 року тривають судові засідання щодо права власності на будівлю у центрі Ужгорода. Мова про приміщення відоме як будинок профспілок. Голова організації запросив журналістів, щоб розповісти про напружену ситуацію довкола майна. Розпочинає із зачитування листів від суддів, за одним із яких, як він каже, профспілки повинні звільнити приміщення уже найближчим часом. Пан Шишеня написав мені листа, де просить звільнити приміщення, якоби приміщення вже його, і він пише: «Строк до 26 липня 2017 року вивільнити зайняті вами і вашими орендарями приміщення в будівлі на площі Народній 5 в місті Ужгороді». Володимир Флинько називає судові рішення про звільнення приміщення подвійними стандартами та рейдерським захопленням. Про ситуацію він розповів і консулам, які працюють в Ужгороді, а також віце-прем'єру Степану Кубіву. Кубів попросив відтермінувати проведення акції лише для того, щоб з'ясувати всі обставини, які є по цьому питанню. Я знаю, що сьогодні один із заступників голів Федерації профспілок України на 16-ту годину по цьому питанню якраз буде в Кабінеті міністрів. Наразі будинок знаходиться у державній власності, а розпорядником такого майна є Кабінет міністрів. На закиди Володимира Флинька про рейдерство заступник голови обласного окружного адмінсуду стверджує, що все згідно з чинним законодавством. Я не знаю, що говорить пан Флинько, що про рейдерство є рішення судів. Власність державна, розпоряджається держава. Наказом Державної судової адміністрації спірне приміщення буде передано обласному окружному суду. Зі слів Сергія Рейті, ця установа наразі має найгірші умови для розміщення апарату працівників. В ній буде приміщення Закарпатського окружного адміністративного суду. Можливо, ще якісь приміщення, оскільки, знову ж таки, розпоряджається Кабмін, а не ми. Ну, поки що суд. Зараз ми, основна частина на Загорська 30, це приміщення ТУ ДСА і часть комерційна оренда на Богдана Хмельницького. Держава, маючи своє приміщення, виплачує оренду комерційним структурам для того, щоб розмістити там частину суда.
це неправильно, і, напевно, держава, як власник, розпорядилася належним йому майном. У свою чергу профспілки обіцяють діяти рішуче. Якщо конфлікт сторін не буде врегульований, організація планує провести акцію протесту. Причому не тільки в Ужгороді, а й у інших регіонах України. У Словаччині у вагонах із залізною рудою виявили контрабандні цигарки. Словацька поліція затримала 4 чоловіків – жителів Східної Словаччини, які організували контрабанду тютюнових виробів з України. За інформацією поліції, чоловіки взяли саме тоді, коли вони скидали з потяга пакунки, тоді як їх колеги підбирали пакунки на авто. Загальна вартість вилученої контрабанди, за інформацією словацьких силовиків, сягає майже 8 тисяч євро. Затриманим загрожує до 5 років позбавлення волі. Черга на кордоні в пункті пропуску Тиса нарешті зникла. Зі слів прикордонників, утворилась вона переважно через те, що велика кількість заробітчан поверталась додому. Митники та прикордонники тривалий час працювали у посиленому режимі. За останні дні, починаючи з неділі, ми спостерігаємо дійсно накопичення транспортних засобів. З них майже половина – це мікроавтобуси, які везуть наших заробітчан з-за кордону додому, які повертаються. При цьому десь удвічі збільшився пасажиропоток, що ускладнює певною мірою роботу. І якщо ми оформляємо, наприклад, до 8 тисяч – це в такий інтенсивний день звичайний, то за останні дні це було тільки на один напрямок в'їзд, тобто цифра оформлених осіб збільшилась вдвічі. Нагадаємо, починаючи з неділі, в пункті пропуску Тиса утворились великі затори. Подорожувальникам доводилось чекати на кордоні до 14 годин. Наразі ж митний пост працює у штатному режимі. На Закарпаття прибув гуманітарний вантаж з Угорщини. Лікарні області отримали медінструментів на майже 12 мільйонів гривень. Серед іншого – стільці-каталки, ліжка, ножиці, кровоспинні затискачі, пінцети. Докладніше у сюжеті моїх колег. Закарпатська область отримала черговий гуманітарний вантаж з Угорщини. Цього разу – медичний інструментарій, а саме пінцети, джгути, крапельниці, інші засоби хірургічного втручання, ліжка, стільці-каталки і не тільки. Все це, за словами присутнього уповноваженого угорського уряду Іштвана Грежи, зібрав та передав для області один із німецьких лікарів, родом із Закарпаття. Цей вантаж, який знаходиться позаду мене, ми отримали з Німеччини від медика родом із Закарпаття. Я особисто пообіцяв йому, що весь його вміст прибуде саме в Закарпатську область. Доставити допомогу до України люб'язно погодився угорський уряд, що й було зроблено через вантажне відділення міжнародного пункту пропуску Тиса. Тут його зустрічали угорські дипломати, представники обласної влади, а також обласної організації Червоного Хреста, якому і було офіційно передано медичний інструментарій. Він, зі слів керівника Закарпатського Червоного Хреста, буде розподілений між 13 медичними закладами краю, включаючи як обласні, так і районні лікарні. Отримувачем даного вантажу, згідно плану розподілу, є 13 лікувальних закладів Закарпатської області. Серед них 4 обласних заклади і також районного рівня і Ужгородська міська клінічна лікарня. Розподіл вантажу був здійснений після погодження з Департаментом охорони здоров'я Закарпатської облдержадміністрації. Загальна вартість гуманітарної допомоги – трохи більше 405 тисяч євро, аби вантаж якомога швидше потрапив на Закарпаття та безпосередньо до місць призначення, як угорські, так і українські митні служби провели пришвидшене оформлення. Україна увійшла до топу країн за рівнем тіньової економіки. В нашій країні за рівнем тіні поступаються лише 2 країни – Азербайджан – 58% та Нігерія – 48%. При цьому економіки Росії, Шрі-Ланки, Бразилії та Пакистану, згідно з рейтингом, виявилися білішими за українську. Мінекономрозвитку підрахувало, що рівень тіньової економіки минулого року скоротився на 6 відсоткових пунктів від усяг 34% від офіційного ВВП. Однак навіть з урахуванням офіційних підрахунків міністерства цей показник значно вищий за середньосвітовий. Середня заробітна плата в Україні за останній рік зросла на 37%. Про це повідомляється на сторінці урядового порталу. За даними Держстату, середня номінальна заробітна плата штатного працівника підприємств, установ та організацій у травні 2017 року становила 6840 гривень, що удвічі більше рівня мінімальної заробітної плати – 3200 гривень.
За перше півріччя до зведеного бюджету краю надійшло більше 2,5 мільярдів гривень податків. Про це повідомляють в головному управлінні ДФС у Закарпатській області. Це на 482 мільйони гривень більше відповідного періоду минулого року. Надходження податку на прибуток протягом 6 місяців 2017 року становить понад 143 мільйони гривень. Крім того, зросло на майже 64 мільйони гривень надходження податку на додану вартість і становить понад 324 мільйони. Водіям на радість. Автошлях від села Петрово до контрольно-пропускного пункту Велика Палаць нарешті ремонтують. Також там наново проведуть мережу водовідведення, планують розширити і мости. Кошторисна вартість об'єкту – 166 мільйонів гривень. Як проходять роботи, бачила моя колега. Дорогу від села Петрово до контрольно-пропускного пункту Велика Палать на Виноградівщині протяжністю в 11,5 кілометрів нарешті оновлюють. Дорожники кажуть, на цей момент вдалося відремонтувати уже майже половину автошляху. Повний комплекс робіт планують завершити уже у вересні, адже з наступного року хочуть сполучити село Велика Палать із угорським селом Нодьгодош. Прикордонний перехід через українсько-угорський кордон так і називатиметься Велика Палать-Нодьгодош. Наразі ж на ділянці триває поточний середній ремонт дороги ЧЕПа Петрово КПП Велика Палать. Кошторисна вартість об'єкта – 166 мільйонів гривень. У зв'язку з тим, що відкритий безвіз, є зацікавленість України і Угорщини відкрити додатковий перехід на велику Палать. Тут уже ставлять асфальтобетонне покриття із додаванням нових щебеневих матеріалів та цементу. Та окрім відновлення дороги, заново проведуть водовідведення, будуть розширювати мости та ставити труби більшого діаметру. На сьогоднішній день ми справилися вже з ремонтом земполотна, працюють з водовідводом, іде ремонт основи. Так, методом регенерації, так і влаштування асфальтобетонного покриття. Окрім цього, також у селах переобладнають в'їзди у двори і облаштують тротуари. Загалом роботи планують закінчити у вересні. По графіку виконання робіт ми мали би завершити у вересні місяці. Я думаю, що нам вдасться цей об'єкт закінчити десь через півтора місяці. Нова дорога відкриє рух легкового транспорту і пішоходів на кордоні двох держав. Згідно із домовленістю між урядами України та Угорщини, прикордонна інфраструктура буде зведена на угорському боці. Очікують на ремонт і дороги Хущини. На останньому засіданні районної ради на ці роботи виділили 1 470 000 гривень. Підуть ці кошти на відновлення дорожнього покриття автошляху Іза-Липча. Тож, що запланували зробити там, дивіться у сюжеті. Автомобільна дорога Іза-Липча вкрита ямами. Прямує вона через село Кушелево. Водіям доводиться їздити дуже повільно, адже об'їхати вибоїни буває неможливо. Місцеві розповідають, на цьому автошляху ямкового ремонту за останні десятиліття не було. Щодо капітального, то взагалі не пригадують, чи такий колись був. Це дорога районного значення. До слова, люди свого часу влаштовували і акції протесту, аби чиновники відремонтували шлях. Однак, як показав час, такі рішучі дії теж мало що змінили. Дорога Іза-Липча знаходиться у жахливому стані. Вона того року була щось підремонтована, але не вся дорога була підремонтована. Було засипані ями. І от на останньому засіданні сесії Хуської районної ради на дорожній ремонт депутати виділили кошти у сумі 1 470 000 гривень. Із них дісталося дещо і Кошелеву. Сесія районної ради нам виділила кошти десь приблизно до 200 тисяч гривень. Біля 190 до 200 тисяч гривень. І ми думаємо, з допомогою вже районної ради, якщо ті кошти будуть перераховані у правильному напрямку і швидко, значить дорога буде зроблена, хоча лише яма. Бо то є сума не дуже з таких великих сум, що можна повністю заасфальтувати, повністю всю дорогу. Тобто на виділену районом суму вийде тільки частково зробити ямковий ремонт, а це засипати ями щебенем і, можливо, залити смолою. На те, аби асфальтувати дорожні вибоїни, коштів не вистачить, стверджує виконувач обов'язків голови села. Місцеві жителі обурені з цього приводу. 50% асфальтного покриття
знищене, тобто нема автомобільних доріг. При тому всьому, коли метр квадратний ямкового ремонту зараз 450 гривень, 500 гривень, я не знаю, що ми і що зробимо за ті кошти, тобто за 190 тисяч. Не бачу виходу, як, скажімо, десь шукати додаткові кошти, тому що зараз здається так, що то все лягло на наші кармани, хоча ми платники податків. З огляду на всю ситуацію, уже яка склалася в даному населеному пункті, можемо сказати відверто про те, що уряд не забезпечує повноцінного нам забезпечення, тобто не надає нам відповідних коштів для того, щоб забезпечити село. Тобто у нас нічого не може вийти без спільної праці. Проте, коли ж тут перейдуть від слів до справ, питання, виділені районом гроші на рахунки сільради, ще не надійшли. Стосовно комунальних кушулівських доріг, то з ними та ж сама проблема. Наразі коштів на їхній ремонт село не має. Україна опинилась на 64-й сходинці за рівнем життя серед 128 країн світу. Таким чином увійшла до групи країн з розвитком вище середнього. Про це повідомили в компанії Deloitte з посиланням на щорічне дослідження індексу соціального розвитку за 2017 рік. Автори дослідження відзначають, що всі показники соціального розвитку України залишаються переважно на рівні минулого року. Проте є незначне покращення позицій щодо доступу до інформації та комунікацій, свободи вибору та особистої свободи, також доступу до вищої освіти. У той же час трохи погіршилися показники особиста безпека та толерантність. Зросте на майже 20%. Хліб на Україні вже вкотре подорожчає. Закарпатців така перспектива не радує, адже ціни на хлібобуличні вироби в нашому краї без того одні з найвищих в Україні. Тож чому знову вартість чи не головного продукту зросте, з'ясовували мої колеги. Від 8 до 12 така ціна, а сьогодні буханка хліба. Однак і це не межа. Адже, ймовірно, до кінця року хліб здорожчає ще на 18%. Холодна весна, а в результаті ймовірне зниження врожаю зернових культур. Підвищення мінімальної заробітної плати, скасування пільг для сільгоспвиробників, подорожчання газу, електрики. В результаті фахівці прогнозують зростання ціни на хліб майже на 20% до кінця року. Закарпатців така перспектива не радує. Ціни вже на все ся піднімають, я вже ся не чудую ні на що. Енергоносії пішли до гори, і я рахую, що, мабуть, в цьому є складова цін. Вони піднімуть зарплати, а тарифи піднімуть, ціни піднімуть 4 рази, так куди воно годиться? Куди? Вони в ресторанах їдять все, хліб не купляють, а ми купляємо все на базарах, в магазинах, все. А вони в ресторанах, розумієте, як є? То не годиться нікуди. Минулого року хліб уже дорожчав. Так, якщо буханка соціального коштувала від 7 гривень 25 копійок, то цього року ціна починається від 9 гривень. Жителі бідкаються і без того ледь зводять кінці з кінцями. З чого платити? Із якої пенсії? Коли кожен місяць знімають пенсію. Мала у січні місяці 1600, а зараз мені за те, що працюю. Працюю на півставки, бо не можу вижити. Посчитайте, 11 гривень. Де є такі ціни? А хлібчик, який печений, він як пух. Хто його знає, з чого вони зробили і роблять. І від нього ні, вижити не можна. Самі ж продавці хліба в Ужгороді розповідають, наразі подорожчав продукт тільки в одного постачальника. Про суттєве збільшення ціни наразі не знають нічого. Люди вже говорять, що хліб по 18 гривень. То нереальна ціна, а хліб подорожчав Березнянський по поводу того, що транспорт дорогий на гривню, інший хліб не дорожчий. І такої інформації ми не маємо. На даний момент такої інформації немає. Однак у зв'язку з весняними заморозками експерти очікують врожай нижчим на 25%. Сукупність чинників можуть спричинити суттєве подорожчання хлібобуличних виробів вже до кінця року, а точніше з осені. Станом на 5 липня 70% населення, якому призначена субсидія для оплати комунальних послуг, отримало допомогу вже на новий період. Про це повідомляє прес-служба Кабміну. Разом з цим Кабінет міністрів зазначає, що через відсутність у місцевих органів самоврядування реєстрів про склад зареєстрованих членів сім'ї, процес перепризначення субсидій в деяких областях затягується. Нагадаємо, уряд додатково надасть на пільги та субсидії 15 мільярдів гривень. Новий водогін прокладають у місті Перечин. На кількох вулицях мікрорайону штату, як його називають місцеві, старі азбестові труби, яким понад півстоліття, замінюють на нові. У результаті планують підвищити тиск у міській мережі та якість води. На якому етапі роботи, розкаже Ірина Ковальчук.
Кипить робота на вулиці Духновича у мікрорайоні Штати, так його називають перечинці. Тут буде новий водогін. Тамтешні кажуть, давно пора, адже старі труби азбестові, яким більше 50 років. Дуже часто виникали прориви на водомережі, що призводило, що вода витікала, переключали, розкопували, пробували ліквідовувати їх, але ефекту не було. Через якийсь певний час вода знову проривалася і витікала. І були постійні перебої з подачею води. А тепер так наслідок, що на водогоні встановили нові насоси і є можливість подати більший тиск. І старі труби не витримують і теж виходять з ладу. Так що я думаю, дуже добре, що міняють повністю на нову систему, що буде забезпечити ефективне використання. І вода буде у нас круглодобово. Паралельно змінюють труби і на сусідній вулиці Богдана Хмельницького. Місцеві жителі кажуть, теж були проблеми з водопостачанням та якістю води. То закривали її по 2-3 години, а потім біля нас був прорив біля будиночку та затикали городи. Їм ті не тільки мені, і сусідам нашим. І вода була, як вони пускали, каламутна така, нечиста, що навіть ми боялися пити і варити їсти, що ми возили з других сіл. Перечинській міській раді кажуть, новий водогін почали прокладати ще з минулого року. Це 1,5 кілометра. Цього року замінять майже 2,5 кілометра водопровідних труб діаметром у 160 та 200 міліметрів в мікрорайоні Штати. А це, окрім вулиць Духновича та Хмельницького, ще Вишнева аж до площі Незалежності. У азбестових трубах є різні дири, які зараз впливає негативно на якість води, то це будівництво значно покращить якість, збільшиться тиск, бо менше і зменшиться втрати самої води. Вартість проекту 1,5 мільйона гривень. 1,2 мільйона отримали із обласного бюджету, а решта – із міського. Окрім того, додатково з місцевої скарбнички виділять на прокладання труб до бічних вуличок по 300-400 метрів. Але ці роботи поки на стадії розробки проектно-кошторисної документації. Увага, штормове попередження. Рятувальники попереджають Закарпаття про наближення сильних опадів. За повідомленням Закарпатського центру з гідрометеорології, вночі та вранці 6 липня по території області очікуються грози, місцями сильні зливи в окремих населених пунктах град. Також на річках області очікується підвищення рівнів води. Рятувальники та лісівники продовжують відпрацьовувати спільні дії під час гасіння лісових пожеж. Під час пожежонебезпечного періоду одне з найголовніших завдань для рятувальників Закарпаття – недопущення загорянь у лісових масивах, а у випадку їх виявлення – вчасна ліквідація. За тактичним задумом, під час відпочинку біля лісового масиву в районі села Синевир-Остріки туристи не загасили багаття. Це призвело до загоряння сухої трави біля лісу. Далі вогонь швидко перекинувся на лісову підстилку. Існувала загроза розповсюдження пожежі на значну площу. Організатори заходу запевняють, що такі тренування особливо актуальні та дозволяють усім зацікавленим службам ще раз перевірити стан готовності техніки мотопом та цистерн. Карпатські ліси можуть внести до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. В Кракові стартувала 41-ша сесія Комітету всесвітньої спадщини. Її учасники розглядають 35 заяв про внесення нових об'єктів до престижного списку ЮНЕСКО. Серед них історико-географічний регіон Даурія на території Росії та Монголії, історичний центр азербайджанського міста Шекі, Халацький монастир у Грузії, а також букові праліси Карпат, які простяглися по території декількох країн, включно з Україною. Список всесвітньої спадщини налічує більше 1000 об'єктів в країнах-учасницях Конвенції про охорону всесвітньої культурної і природної спадщини. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Екологічна ситуація – болюче питання. Гірські джерела – принади Закарпаття. На цьому наш випуск завершений. Дякую за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе, миру вам та затишку в оселі. Побачимось на цьому ж каналі.